Чому не можна забудовувати парк Пагорб Слави, що у Рівному? Відповідь на це питання намагалися знайти громадські активісти. Як виявилось, згідно документів, земельна ділянка, навколо якої розгорівся конфлікт, належить міському тресту зеленого господарства і призначена для обслуговування капітального ремонту, реконструкції скверу «Дружба». Сквер «Дружба», проєкт його був затверджений ще, якщо я не помиляюсь, в 80-х роках, коли меморіал будувався. І там є визначено, які споруди мають бути. І, відповідно, не передбачено, що буде будуватися чи пенсіонат, чи буде будуватися багатоповерховий будинок. І саме ось це говорить про те, що під це є зроблений акт виготовлений для треста зеленого господарства, що в них використовується земельна ділянка. І також в акті вказано, під які конкретні цільове призначення вона виділена. Тоді ж чому на цю ділянку претендують забудовники? На переконання активістів поставити крапку у цій справі в першу чергу зобов'язаний міський голова Рівного та депутатський корпус. Якщо відбувається незаконне будівництво, таке, як в нас було розпочато ще в 2014 році, там, коли почали котлован копати, так? Відповідно, тоді вже мали б зреагувати міська влада, мав зреагувати мер, що відбуваються незаконні дії, за якими він, за дотриманням закону, за чим він повинен слідкувати. І інше, організовує в межах визначених цим законом роботу відповідної ради та її виконавчих комітетів. І тому говорити про те, що мер не знає про те, які рішення з'являються в раді, які входять в раду, чи які публікуються, теж не можна, тому що він є відповідальним за те, як організована робота ради. У цій справі виникає ще одна проблема. На думку активістів, забудовники намагаються отримати земельні ділянки на пагорбі Слави з допомогою учасників АТО. На превеликий жаль, бізнесові структури до цього втягують учасників АТО. Звичайно, їх мотивують там чи квартирами, чи коштами, як вони казали, що їм обіцяли там 5 квартир видати, але зважаючи на ту кількість учасників АТО, яка є в Рівному, 5 квартир не вирішить проблеми. А те, що міську землю загарбують через незаконні схеми, це створює прецеденти, які будуть повторюватись. Це зараз ситуація відбувається по всій Україні. Всюди намагаються втягнути хлопців, які воювали, в якісь свої бізнес-інтереси. Ми маємо стати цьому на заваді. Чи буде світло в кінці тунелю щодо забудови на пагорбі Слави та коли саме, покаже час. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.